Доброе утро, здравствуйте. Доброго ранку. Ви знаєте, кожен раз, розпочинаючи ранок з першим діловим, ви гарантуєте собі, по-перше, повністю інформаційний день, по-друге, продуктивний, ну і по-третє, позитивний. Вас в студии приветствует Анна Тишкус, Александр Перков и вся команда Первого делового. Итак, что же мы сегодня для вас приготовили? Дивіться сьогодні у діловому ранку. Нацполіція України отримує сотні нових автомобілів Skoda Rapide і Renault Duster. А гібридні Toyota Prius будуть списані. Ще більше дізнавайтесь в наших автоновинах. Державний Приватбанк погасив кредити рефінансування Національного банку на 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Останні новини зі світу банківського сектору дивіться вже зовсім скоро. Компанія Amazon планує витратити на виробництво серіалу по роману Толкіна «Володар перснів» 1 мільярд доларів. Про це й не тільки дивіться незабаром у нашій рубриці «Зіркові гроші». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку – актуальні новини статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Анечка, сегодня Международный день сопротивления. Он посвящен героям Второй мировой войны. В сопротивлении участвовали мужественные люди, и мы обязаны им отдать дань уважения за их стойкость характера и стремление к великой победе. Но, к сожалению, они не смогли дожить, чтобы вместе с нами порадоваться. Поэтому мы, как их последователи и их потомки, мы вспоминаем с благодарностью їх чувство стойкості і мужества. Я гадаю, саме тому цього дня ще вигадали одне свято, яке також відзначається у всьому світі. Це день сім'ї, день братів та сестер. Знаєш, дуже так символічно, тому що ми маємо завжди пам'ятати, що ми всі брати та сестри. Абсолютно вірно. Заповіді Божі, знаєш. І здесь вже не поспориш. Ну і ще примечательні события прямо зараз в нашій рубриці «Хронограф» історичні, які, можливо, повлияли не тільки на наше представлення о братстві або сестринстві, а й на ход бізнесу. 10 квітня 1633 рік. Велика Британія. У продаж надійшли банани. Подальшу історію фрукта правомірно називати банановою лихоманкою. У 19 столітті тропічні фрукти стали справжнім спасінням для латиноамериканського континенту. Бананові плантації почали розбиватися навіть у найбільш нерозвинутих куточках. Відтак проводили телеграфні лінії, будували лікарні, розвивали інфраструктуру. 1899-го виробники бананів Латинської Америки об'єдналися у United Fruit Company, що й по сьогодні є провідним експортером бананів. 1790 рік. Сполучені Штати Америки. Сформували національну патентну систему. Того ж року видали перший патентний закон у Сполучених Штатах. Патентні права українців держава почала захищати із 1812 року. 1841 рік. Сполучені Штати Америки. Вийшов перший номер щоденної газети «Нью-Йорк Трибюн». Видання серйозне та витримане, на відміну від охочих до скандалу конкурентів, швидко завоювало популярність у пуританських колах. Через 20 років сумарний тираж газети досяг 300 тисяч примірників. Фантастична цифра у ті часи. Там уперше запровадили жанр інтерв'ю. З 1851 по 1861 рік кореспондентами газети були Карл Маркс та Фрідріх Енгельс. 1849 рік. Сполучені Штати Америки. Волтер Хант запатентував булавку і одразу продав патент на неї за $15. 400 доларів у сучасних цінах. Хант мав борг у розмірі якраз $15. Щоб розрахуватися, він і вигадав так звану англійську булавку. У жовтні того ж року британець Чарльз Раулі запатентував на батьківщині аналог булавки Ханта. Тому у всьому світі цю булавку називають англійською. 1937 рік. Канада. Заснували авіакомпанію Air Canada. 1989-го авіалінії приватизували. 2000-го року компанія придбала другого за величиною канадського перевізника Canadian Airlines. Нині це найбільша канадська авіакомпанія. 2006-го її послугами скористалися 34 мільйони осіб. 2 діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія Lost Colnet. Наразі до вашої уваги астрологічний прогноз для першого зодіакальної четвірки – це Овен, Тілець, Близнюк, Рак.
Овни, будьте обережні у фінансових справах, можливі підступи несподіваних конкурентів. Тельці, будьте обережними у справах, вас можуть кілька разів обдурити. Близнюки, якщо ви хочете, щоб справи йшли краще, то вам треба почати мислити більш гнучко. Тільки так ви знайдете те, що шукали. Раки, в цей день ви згадаєте ті навички, які вже давно забулися. Починайте їх потихеньку відновлювати, і успіх прийде. Анечка, ну с нетерпением жду твоих народных примет, потому что в ожидании прогноза погоды в Украине. Вот, а что говорили наши его предки, пращуры о сегодняшнем дне? Сьогодні свої іменини святкують усі Іларіони. В тебе є знайомі Іларіони? Ні, ну я буду їх іскати, якщо нужно. Ну ти можеш пошукати, але поки ти будеш шукати, я тобі розповім, чому так звелося. Преподобний Іларіон зводив дощ під час посухи. Саме тому, якщо сьогодні буде йти дощ, це означає, що буде дуже гарний врожай. Ну окрім цього, звичайно, він робив ще дуже багато чудес, таких, наприклад, як він відганяв від полів шкідливих тварин, наповнював рибою сіті рибалок за їх проханням, звичайно. Тому, якщо ти будеш збиратися на рибалку, тобі сьогодні необхідно згадати ім'я Іларіона. Хорошо. Ну, по поводу рибалки, это второе. Первое, с чего обычно начинаем мы, рыбаки, это с прогноза погоды. Согласны ли с твоими наблюдениями наши синоптики прямо сейчас прогноз погоды в Украине? Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Світлана Басанова. Далі дізнаємося, як буде 10 квітня, тепло чи холодно. А наші пращури помітили, якщо птахи в'ють гнізда на сонячній стороні, варто чекати на холодне літо. Погода у центральних областях буде ясною. Невелику хмарність обіцяють лише у Вінниці. Тут, а також у Дніпрі, стовпчики термометрів в день покажуть 17 градусів із плюсом. Дещо прохолодніше буде у Полтаві та Кропивницькому, де зафіксують щонайбільше 16 градусів вище нуля. На заході пануватиме мінлива погода. Температура повітря у Львові, Рівному та Луцьку сягне позначки у 18 градусів вище нуля. В Ужгороді стовпчики термометрів покажуть від 13 до 20 градусів із плюсом. Ще тепліше буде в Івано-Франківську – плюс 21. У південних областях протягом усього дня сяєтиме сонце. В Одесі стовпчики термометрів в день покажуть плюс 17. У Херсоні, Запоріжжі та Миколаєві буде на 1 градус тепліше. А в Сімферополі зафіксують від 7 до 20 градусів вище нуля. На сході країни на небі також не з'явиться ані хмаринки. В Донецьку та Луганську температура повітря коливатиметься від 4 до 16 градусів тепла. А у Харкові в день зафіксують 14 градусів із позначкою «плюс». Переважно ясною буде погода на півночі України. У Сумах небо іноді вкриватимуть хмари, а термометри в день зафіксують плюс 12. В Житомирі та Чернігові буде трохи тепліше. Тут обіцяють 16 градусів із позначкою «плюс». У столиці протягом дня пануватиме ясна погода. Температура повітря у Києві коливатиметься від 7 до 16 градусів тепла. Такою була погода 10 квітня. За місячним календарем сьогодні сприятливий день для приємних знайомств та нових перспектив. На цьому все. І з вами була Світлана Басанова. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно. Анечка, вот пишут, что начальник управления Государственного агентства рыбного хозяйства Киева и Киевской области, чьими силами было проведено зарыбление Днепра минувшей осенью, опять собрал свой коллектив. Ну, то есть это такой хороший позитивный знак. На этот раз они приступили к очистке водоемов Киева уже от мусора. Ну, в частности. Из Днепра было много-много всего
вывалено, в частности, вытащили огромное количество бутылок, как всегда, знаешь, отходы праздников. Можливо, вони щось там шукали? Цей мотив був. Только чистую воду они искали. Но при этом еще были найдены велосипеды, разнообразные ящики и самая удивительная находка, если можно назвать ее находкой, в очищении Днепра. Это был даже старый ржавый автомобиль. Надеюсь, что он не находится в угоне. А чистую воду знайшли? Да. Найголовніше. Після їх роботи вже була вода чиста. Після цього знайшли. Ну, ти знаєш, я навіть тобі можу більше сказати. Всім відомий факт, що у можновладців, у керівників великих, в них є свої астрологи, нумерологи. Але, мені здається, в них є ще народні мудреці, такі як я, наприклад. Знаєш, тому що я користуюся цими сайтами різними. Так от, я тобі хочу сказати, я вже тобі казала раніше, що 10 квітня пов'язаний день із Іларіоном, ставками. Так от, вони, бачиш, також, мабуть, перехрестили ставок перед тим, як його починали чистити, адже це обов'язковий ритуал. Возможно. Ну, от ритуалов, размышлений, наблюдений перейдем к тому, о чем еще пишет наша пресса. Прямо сейчас пресс-обзор. В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Останнім часом українські чиновники все частіше експлуатують бездоганну формулу дружби і стратегічного партнерства, що дозволяє в обмін на міждержавну допомогу нарощувати імпортні постачання, принижуючи при цьому власну промисловість. Робити все по дружбі аж ніяк не принизливо. І ніхто не запідозрить у корупції. Подібним чином деградують відносини України зі стратегічними партнерами. Спочатку, маючи розвинену вугільну промисловість і запаси палива, Міненерго домовилося про закупівлю вугілля в Сполучених Штатах. Потім цим же шляхом пішла Укрзалізниця, задекларувавши контракт з General Electric на закупівлю локомотивів на 1 мільярд доларів з віддаленою перспективою налагодити складання цієї техніки на українських підприємствах. Тепер МВС вирішило пересадити вертолітників за штурвали Airbus Helicopters, створивши підрозділ вертолітної підтримки для Нацполіції, Нацгвардії, прикордонної служби та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Про те, як українські чиновники фактично знищують цілі заводи та галузі, пише видання 2000. Жителі столиці роздратовані через об'єднання поліклінік для дорослих та дітей. Їх обурюють загальні черги на аналізи для вагітних, немовлят і хворих на інфекційні захворювання. А ось у Рівному, що приблизно 300 кілометрах від столиці, поки особливих скарг не чути. Та й лікарі, на відміну від київських, кажуть, що поки не відчувають конкуренції в боротьбі за пацієнтів. Невже тут все проходить так гладко? Що знають про медреформу лікарі і пацієнти Рівного? Чого від неї чекають? Міському управлінню охорони здоров'я Рівного розповіли, що підписання декларацій буде проводитися до липня. Тож поки йде підготовка до цього процесу і проходить все без ексцесів. Зараз проводиться роз'яснювальна робота. Пацієнтам в лікувальних установах і через засоби масової інформації розповідають про те, як усе буде відбуватися. Лікарі, які працюють на первинному рівні медичної допомоги, вже формують списки людей, з якими вони планують укласти декларацію, повідомила кореспонденту Вікторія Покоєвчук, заступник начальника міського управління охорони здоров'я Рівного. Згідно з чинним законодавством, лікар не має права відмовити в укладенні декларації. Але є обмеження, він може укласти не більше 2000 декларацій. У Києві медреформа вже стартувала зі скандалами, хоча в цілому ситуація виглядає цілком обнадійливо. А ось в провінції поки журналістам не особливо скаржаться. Та й лікарі на конкуренцію не нарікають. Як все це відбувається, пише журнал «Кореспондент». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше. Хочу поделиться с тобой секретом, Анечка, во что лучше всего вкладывать деньги? Вот как ты думаешь? Гадаю, еще в золото. Нет. Вот я тебе сразу скажу. В диаманты. Нет! В антикварные автомобили. У меня есть прекрасная история, которая характеризует это. В частности, автомобиль 63-го года, Ferrari GTO 250. Их всего тогда было произведено 36 экземпляров. И стоили они тогда 18 тысяч долларов.
Ну вот теперь послушай динамику. В 88 году уже одну из машин продали за 2 миллиона долларов. Дальше больше. В 94 году продали с аукциона один из автомобилей за 14 миллионов долларов. И, наконец, в 2008 году некий британец купил этот самый автомобиль, как ты помнишь, из той небольшой партии, 36 автомобилей, за 24 уже миллиона долларов. Ого! И как говорят, кстати, автоантиквары, что вложение, в частности, в антикварные автомобили Ferrari, это намного выгоднее в сотни раз, нежели даже в золото или, как ти сказала, бриллиант. Ну, антикваріат завжди він був дорожчим, але ж він не одразу був антикваріатом. Колись це була звичайна автівка за 18 тисяч доларів. Тому я от що подумала, такий стартап. А давай, Саша, зробимо антикваріат на випередження, тобто на перспективу. Можна придбати зараз якусь автівку або картину. Краще автівку. Ну, стой, подумай, Анечка, потому что, возможно, тогда в нашем с тобой проекте цена этого автомобиля должна быть еще меньше для того, чтобы с течением времени он стоил еще больше. Тоді часу треба буде набагато довше, 50-100 років. Давай краще подивимося, які зараз автівки нові є на ринку, щоб ми могли вкласти в них гроші. Компанія Mercedes-Benz створюватиме преміальні електромобілі. За словами керівника виробництва Майкла Кельца, машина вийде до 2020 року. Він пообіцяв випуск електромобіля на рівні елітного седана S-класу. Називатися він буде не хитро EQS, але при цьому отримає інший дизайн, так як такі автомобілі не зможуть містити потрібні компоненти. Перша модель з'явиться через 2 роки, а повноцінна серія у 2022-му. Крім двох електричних седанів, на порядку денному компанії хетчбек EQA і кросовер EQC. Вартість поки що не оголошують, проте вартість седанів S-класу починається від майже 90 тисяч євро. Електрична версія явно буде як мінімум на тому ж рівні. Кабмін вніс зміни до порядку тимчасового вилучення посвідчення водія на транспортний засіб і його повернення. Відтепер водіям-новачкам не повертатимуть права на керування транспортними засобами після вилучення. Зараз новачкам видають тимчасові права на 2 роки. Також для них обмежена швидкість їзди – не більше 70 км на годину. Якщо протягом 2 років кількість адмінпорушень не перевищить 2, такому водієві без додаткових іспитів видадуть постійні права. Мінрегіонрозвитку планує затвердити нові державні будівельні норми, через що заборонять облаштування парковок для автомобілів всередині житлових кварталів. У відомстві наголошують, що у разі прийняття змін гаражі та парковки будуть розміщувати на периферії житлових районів і міжмагістральних територіях, а також у віддалених місцях від забудов. Крім того, це можуть бути наземні, підземні та звичайні гаражі, а в разі історичних і центральних районів міст – виключно підземні гаражі. У Мінрегіонрозвитку повідомили, що планування і забудова міських і сільських поселень буде затверджене найближчим часом. Гібридні Toyota Prius скоро спишуть. Причина цьому – сильна зношеність автомобілів. Днями Нацполіції були передані сотні новеньких автомобілів «Шкода Rapid» і «Renault Duster». Вони будуть нести службу в містах і сільській місцевості. Крім того, правоохоронці отримали і 10 нових патрульних катерів. Зазначу, сьогодні в Нацполіції налічується близько 1400 гібридних автомобілів Toyota Prius, що надійшли роками раніше. МВС також планує закупити найближчим часом 150 спецавтомобілів для перевезення ув'язнених і ще близько 30 мікроавтобусів типу Volkswagen для спецпідрозділів. Доброе утро! Спасибо, что этим утром вы с нами, с деловым утром на первом деловом. Анечка, по поводу автомобиля, вот только что посмотрели, я тебе скажу, что вспомнил прекрасную новость и даже ставил себе пометки на этот счет, что в Украине появился самый популярный, доступный практически всем автомобиль. Это некий Bajaj Cute. Ну, это автомобиль, который вот самое главное его, это цена. 140 тысяч гривен. Ну, практически победа, победоносная цена. Ну, это не совсем автомобиль, это такой мотороллер с крышей, неспешный, ну, у него, понятное дело, 4 двери, как будто бы это автомобиль, но при этом на 100 километров этот мотороллер-авто, почему он называется Cute, что умный, он тратит всего лишь 3 литра бензина. Ты знаешь, я чула, что такие авто уже используют у справах, так, например, для посылок, для ежи используют. Але все ж таки я би звернула увагу на електрокари, тому що зараз це найбільш вигідний варіант, такий передовий.
Ну, в любом случае, с перспективой того, что электричество все равно не будет так дорожать, как дорожает топливо, это абсолютная правда. Но нужно решение принимать сейчас. Давайте посмотрим, сколько сегодня стоит топливо на украинских АЗС. На українських АЗС впродовж останньої доби на копійку здорожчав бензин і на 5 подешевшало дизпаливо. Відтак, літр А95-го в середньому коштував 29 гривень 6 копійок, а літр А95-го преміального – 30 гривень 27 копійок. Ціна на мережевих АЗС коливалася від 28 гривень 11 копійок до 31 гривні 37 копійок. Зекономити на літрі в середньому можна було до 3 гривень. Найдешевші цінники зафіксовані на заправочних станціях Чернігівській, Чернівецькій та Одеській областях. Дорожче бензин коштував для водіїв у Донецькій та Луганській областях. Там вартість за літр перевалила за 31 гривню. Дизпаливо впродовж доби подешевшало на 5 копійок. Літр солярки в середньому обходився водіям у 26 гривень 80 копійок. Найменші цінники зафіксовані на АЗС у Сумській, Харківській та Львівській областях. Дорожче всіх за дизпаливо платили традиційно водії Донецької та Луганської областей. Газ для автомобілів за добу в ціні ні зменшив, ні додав. У середньому на українських АЗС він сьогодні коштував 12 гривень 45 копійок. Мінімальна його вартість на мережевих АЗС склала 11 гривень 80 копійок, максимальна 12 гривень 96 копійок. Дешевше пропан-бутан пропонували на АЗС Житомирської та Черкаської областей. Найдорожче за нього просили на Донеччині та Луганщині. Дивіться далі у діловому ранку. Державний Приватбанк погасив кредит рефінансування Національного банку на 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Останні новини зі світу банківського сектору дивіться вже зовсім скоро. Компанія Amazon планує витратити на виробництво серіалу по роману Толкіна «Володар перснів» 1 мільярд доларів. Про це й не тільки дивіться незабаром у нашій рубриці «Зіркові гроші». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Слышал ты или нет, но я думаю, что эта новость явно тебя порадует. Гаджеты пришли уже на службу сельского хозяйства Украины. Это у нас чином. Дроны, которые на самом деле уже помогают нам заниматься точечным сельским хозяйством. Как ни странно, хорошим толчком стало, понятное дело, война на Востоке, так как дроны разрабатывались, в первую очередь, для военных целей. Но сейчас уже и расширяется линейка применения этих самых квадрокоптеров, в общем, летающих всяких этих гаджетов. Слухай, а я-то думаю, я днями була в селі на свята, і я бачила такі квадрокоптери, але думки не мала, що це для полів. Я думала, що це кіно якесь знімає, тому що також використовують такі дрони в кіноіндустрії, а це виявляється, вони вже виробляють... Ну, в кіно, Анечка, используются несколько другие, но вообще сама функциональность системы для дрона – это штука невероятно полезная. Она позволяет точечно заниматься и анализом полей, четко фиксировать твои даже, как разделено поле с хозяйствами. Локации, локализация того, когда нужно поливать, когда нет. Какое поле обработано, какое нет. И этим можно заниматься точечно. Только представь, теперь сотни тысяч гектаров, как будто бы одна твоя большая грядка, за которой ты следишь. Это очень и очень впоследствии в сельском хозяйстве показывает, что очень высокие результаты дает. Саша, я теперь хочу властный город и такой дрон. Потому что это справжня такая небесная ластівка. И я, насправді, дуже рада, тому що пам'ятаєш, скільки ми розповідали з тобою про якісь нісенітниці гаджети, там рукавиця, там яка чистить картоплю або ще щось. Це дуже полезно. А тут дійсно такий корисний гаджет, і хочеться, щоб їх було набагато більше. І я прямо в очікуванні новинок на ринку гаджетів. Не тільки полезні гаджети, а всі другі, які зараз представляють інтерес для наших журналістів, ну, звісно, на ваш суд і виносимо. Найбільші проблеми смартфонів – це акумулятор, який швидко розряджається, і пам'ять, якої часто не вистачає. Думаю, більшість зі мною погодиться. І от вирішити одразу дві проблеми за допомогою одного гаджету пропонують розробники із Каліфорнії. GoSpace – це бездротовий картридер із збудованим акумулятором. Новинка підтримує SD-картки з обсягом пам'яті до 1 терабайта. Вбудований Wi-Fi модуль пристрою може розгорнути бездротову мережу. Це дозволить відразу 8 мобільним гаджетам паралельно завантажувати файли на одну
головну картку пам'яті. Якщо потрібно, GoSpace може бути хабом, що розширить покриття мережі Wi-Fi. Пристрій має фірмовий додаток. Там можна підключати синхронізацію із хмарою. Файли можна завантажувати і за допомогою портів USB. У гаджет вбудований акумулятор ємністю 5,5 тисяч мАч. Цієї енергії вистачить навіть для підзаряджання планшета чи смартфона. Доступними для новинки будуть два забарвлення – чорний та золотистий. Прихильники здорового способу життя зі Сполучених Штатів створили розумний хула-хуп. Новинка отримала датчик руху, який дозволяє відслідковувати інтенсивність тренувань, відправляючи результати на смартфон. Спеціальний додаток допоможе не тільки задати індивідуальну програму, але й підрахує важливі параметри, як от, наприклад, кількість спалених калорій, тривалість тренування, кількість обертів за певний період часу. А для тих, кому і цього мало, розробники додали трохи інтерактиву. У додаткові є статистика, списки лідерів і трофеї. Хула-хуп важить трохи більше 1 кілограма. Складається із 8 сегментів, тому його зручно носити з собою і збирати прямо на місці тренування. Китайці продовжують дивувати світ своїми винаходами. Розробники із Гонконгу створили чохол із 6 лінзами для айфона. Винахід розширює діапазон фокусних відстаней. Власники смартфонів від Apple, окрім стандартного, отримують 180-градусний надширококутний об'єктив, 120-градусний ширококутний, 10- і 20-кратний зум, а також два зуми із двократним збільшенням. За задумом розробників, користувачам не доведеться носити з собою безліч змінної оптики. Усе буде під рукою просто на чохлі. Щоправда, конструкція останнім часом немалих смартфонів стане ще більш хромісткою. 200 тисяч доларів, необхідних для запуску 6-лінзового чохла у виробництво, розробники успішно зібрали на Kickstarter. Еще недавно все мировые СМИ гремели о том, что Южная Корея, вот как прогрессивная страна, запретит криптовалюты, потому что она в них не верит. На самом деле, Анечка, как говорят сейчас уже пресс-обзоры, это все был фейк. Таким образом, вот созданный информационный хайп повлиял на падение, и этого хотели в дальнейшем, ну, в частности, финансовые круги Южной Кореи, и на этом серьезно сыграли. В общем-то, кто-то уже пожинает плоды. Ну вот, в частности, сейчас разрешили в Южной Корее расплачиваться криптовалютой в тысячах магазинов Южной Кореи. Ну, чем не доказательство этого самого признания? И фейка, что было до. Справа в том, что... посприяли тому факти. Адже і молодь, і люди похилого віку дуже багато своїх заощаджень саме вкладали в криптовалюту. І мав бути далі наступний крок. Тобто дозволити їм використовувати цю криптовалюту. Адже вона просто тоді була просто мертвою, знаєш. І тому відкриваються такі магазини, які приймають цю криптовалюту. Ну, взагалі-то ми маємо брати приклад з Південної Кореї і розуміти і знати більше про цю криптовалюту. Можливо, найближчим часом у нас так вона з'явиться в такому розповсюдженні. І у нашій рубриці є все про криптовалюту. Дізнавайтеся. Всіх приветствую! С вами Александр Бондарь. Давайте узнаем последние новости в мире криптовалют. И начнем с позитива. Криптовалюта не очередная страшилка, не очередная финансовая пирамида, а новый инструмент на финансовом рынке, который позволит этому рынку измениться и стать более независимым, отметил экономист Игорь Горбарук на пресс-конференции. По его мнению, для успешного развития этого финансового сегмента в Украине, прежде всего, необходимо запустить криптовалютные биржи национального масштаба с выходом на глобальный мировой уровень. Также эксперт считает вторым обязательным условием доработку и усовершенствование кошельков и их безопасности, особенно для новичков в мире цифровой валюты. Третье направление работы – увеличение количества криптоматов. С его точки зрения, эта сеть уже достаточно широка в мире, но в Украине требует развития. Ну и четвертый этап – образовательная система. Информационная кампания должна подогревать и мотивировать украинских студентов, которые имеют уникальные головы, по словам Игоря Горбарука. Для этого участники криптовалютного рынка должны активно идти в массы, в студенческую среду, обучая талантливую украинскую молодежь, за которой уже охотятся хедхантерс из Европы. При этом немаловажное значение играет
и подготовка преподавателей, признанных донести технологические новинки студентам. Цитирую. «Украина обладает огромными шансами занять свое место среди стран-лидеров крипторынка. И только от нас самих зависит, будут ли эти шансы использованы», делает вывод международный эксперт. Исследование. Криптовалютная биржа Huobi опубликовала индекс криптовалютных настроений, который выведен на основании опроса почти 2000 респондентов из разных уголков мира. Краткосрочные рыночные ожидания инвесторов не позитивны, но общее настроение оптимистично. Инвесторы более уверены в среднесрочных и долгосрочных перспективах. Анкеты были распространены через интернет и опрос проводился анонимно. Индекс настроения измерялся в баллах по шкале от 0 до 100, где 50 баллов означали, что рыночная капитализация остается на том же уровне. Исследование показало, что из опрошенных почти 72% уверены в росте капитализации криптовалют. В краткосрочной перспективе роста капитализации ожидают более 61%. Среднесрочные отдали голоса почти 77%, а приверженцами долгосрочной перспективы стали почти 88% респондентов. В отчете Huobi также отмечается, что 88% инвесторов считают, что в ближайшие 3 года рост криптовалют составит более чем 30%. Даже после криптозимы этого года более половины опрошенных считают, что общая рыночная стоимость цифровых валют вырастет уже в мае. Оптимистичное настроение сохраняется как раз и на прогнозы мая. В увеличении капитализации уверены 55% опрошенных. Из них самый высокий процент голосующих, 30%, поддерживают небольшое увеличение капитализации. Четвертая часть опрошенных из них считает, что капитализация снизится в апреле. Оценивая ситуацию на ближайшие 3 месяца, только каждый пятый из респондентов признался в пессимизме. Четверо из пяти смотрят на перспективы летних месяцев с воодушевлением и надеждой. Когда самая популярная криптовалюта показала сильный рост, на волне оптимизма появилось множество проектов ICO. Новые криптовалютные биржи открывались одна за другой, и даже некоторые банки начали внедрение своих платформ по торговле криптовалютами. Однако сильное падение курса биткоин стало проблемой для хедж-фондов, которых также за это время появилось достаточно много. Некоторые из них с начала года так и не смогли продемонстрировать прибыли, потеряли более 20% капитала, а 9 из них прекратили свое существование. Согласно исследованию Autonomous Research, только в 2017 году было запущено 167 новых фондов против 19 годом ранее. В текущем году число компаний, использующих криптовалюту в качестве высокодоходного инвестиционного инструмента, составило всего 20. Курс битка, по мнению аналитиков, оказался для компаний, основной функцией которых было хеджировать финансовые риски, слишком опасным, что привело к пересмотру многих инвестиционных портфелей и прекращению работы на финансовых рынках. BitPay провела второй раунд финансирования и привлекла в качестве инвесторов компании Menlo Ventures, Capital Nine, G-Squared, Nimble Ventures и Delta V Capital. Кроме того, в финансировании участвовали и индивидуальные инвесторы. Средства, привлеченные компанией BitPay, составили более 70 миллионов долларов. Стоит сказать для тех, кто не знает, что компания BitPay — это международный поставщик платежных услуг, который позволяет компаниям принимать биткоин в качестве оплаты. Формально BitPay участвует в транзакции от имени получателя, принимает немедленно и конвертирует биткоин в одну из 30 валют по выбору клиента, позволяя тем самым не переживать о волатильности цены. Операции BitPay необратимы, что делает их привлекательными для торговцев, которые осуществляют деятельность на международном уровне. Интересное мнение. Генеральный директор ETF.com Мэтт Хуган в своем интервью для Bloomberg назвал цифровые валюты
технологии на ранней стадии с большим потенциалом. Также он отметил, что капитализация рынка в 1 триллион долларов должна произойти уже в текущем году. Эксперт считает, что рынок достигнет капитализации в 1 триллион долларов, но процесс будет непростым, естественно. Хуган уверен, что главной преградой является значительное колебание в стоимости криптовалюты. Цифровые валюты смогут изменить рынок инвестиций так, как в свое время это сделали биржевые фонды, отмечает Хуган. Могу добавить, что вот бы больше таких заявлений, мнений и надежд. Это были новости криптовалют. Это Криптобондарь. До следующей встречи. Діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. Настав час для другої лінійки нашого гороскопу. Це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Леви, необхідно уникати великих витрат і бути акуратніше з фінансами. У відносинах з керівництвом можуть бути проблеми. Діви, будьте уважнішими, а ви можете допустити небажану помилку. Обережність при виконанні відповідальних справ вам не завадить. Терези, на роботі ви прекрасно з усім справляєтеся і керівництво вами задоволене. Намагайтеся не знижувати взятих темпів. Скорпіони, ваші справи підуть краще, якщо ви докладете максимум зусиль до виконання своєї роботи. Тоді і про підвищення можна буде подумати. Акціонери компанії Tesla затвердили для Ілона Маска найбільший опціон. Відтепер його зарплата буде прив'язана до вартості акцій. Тепер послухай, давай цифри. Якщо акції зростуть до 150 мільярдів доларів, Маск буде отримувати 1,5 мільярди доларів. Відповідно, якщо компанія подорожчає до 650 мільярдів доларів, то Маск буде отримувати, увага, 45 мільярдів доларів на рік. Невероятно. Хорошо, що я сижу. Анечка, від цих цифр у мене просто кружиться голова. Но попытаюсь собраться. Итак, 45 мільярдів доларів так в год. Это значит 3 миллиарда 750 миллионов в месяц. Так. А если это перевести в гривны, то я думаю, калькулятор тут сгорит. Или он напишет невозможно. Тут навіть гадати немає чого, тому що я також не порахувала по тій самій причині. Єдине, я знаю, на яку цифру треба множити, це 26,4 на сьогоднішній день. Це такий курс, але треба дізнатися детальніше, тому давайте зараз подивимося курс валют. Гривня укріпилася і має всі шанси повернутися в межі 26 за долар. Рубль котиться донизу і за прогнозом російського центробанку завтра втратить по відношенню до долара ще понад 20 копійок. Євро стабільно упродовж тижня відбирає у долара щодня кілька десятих відсотка. Нафта цілий тиждень дешевше. Експерти певні, торговельне протистояння між США та Китаєм призведе до скорочення попиту. Золото на тлі цих же подій стабільно укріплюється. За останню добу приріст сягнув ще 1%, а попит також стабільно зростає. Саш, зараз тривають великодневі свята, і всі люди гуляють, відпочивають. Що ти будеш робити? Які в тебе плани на вихідні? Анечка, у мене такий же відповідь, як у нескольких мільйонів моїх соотечественників. Мы все, несколько миллионов, едем в родное село. Ну, по крайней мере, там праздники всегда приятнее, весна ощущается более остро, запахи, ароматы, при этом, конечно же, общие походы и в церковь. К слову сказать, полностью село участвует в реконструкции церкви сейчас. Это очень старая постройка, она имеет и архитектурное значение, не говоря о религиозном и духовном для села, как просто центр культуры и встреч, так или иначе, очаг культуры, так называемый сельский.
но и при этом историческое значение в том, что это здание сейчас нужно привести в соответствие с тем, что оно было еще несколько там десятилетий назад. Угу. В частности, валится крыша. Угу. И вот на это все село собирает деньги, своими силами меняет крышу. Тоді тобі буде дуже цікаво подивитися, і я раджу подивитися цей рейтинг, в якому будуть розповідати про якісні матеріали, які використовують при будівлі дахів. Давайте подивимося разом. Вибір покрівельного матеріалу для будинку – відповідальне заняття. Покрівля захищає всю будівлю від механічного впливу і негоди. Виходячи з цього, повинен бути правильно підібраний матеріал, з якого вона буде зроблена. Дивимось 105 будівельних покрівельних матеріалів. Розпочинає рейтинг поширений матеріал для покрівлі «Толь» або «Рубероїд». Будучи по ціновому діапазону бюджетними, рулонні матеріали мають гарну практичність і свої функції виконують чудово. Не випадково навіть в наш час вони широко використовуються в індивідуальному будівництві і не тільки. Облаштовуючи покрівлю з рулонних матеріалів, необхідно ретельно готувати для неї підставу, особливо в разі, якщо в подальшому по даху збираються ходити. Крім того, необхідно пам'ятати про досить обмежений термін служби рулонної покрівлі, зазвичай не більше 10 років. Четверта сходинка. Повною протилежністю покрівлі з рулонних матеріалів щодо міцності і довговічності є покрівля з заліза. Незважаючи на складність конструкції, вона насправді є досить простою у виконанні, а її складові листи заліза з'єднуються між собою давно відомими способами. Для забезпечення довговічності покрівлі залізо, з якого вона збирається, в даний час практично завжди робиться оцинкованим. Як недолік залізної покрівлі можна відзначити, мабуть, тільки її схильність до сильного нагрівання сонячного променями. Третя сходинка. Якщо з яких-небудь причин для облаштування покрівлі не підходять ні рубероїд, ні залізо, то можуть бути використані асбестоцементні листи, шифер, як недорогий матеріал, або ж натуральна черепиця, якщо важлива якість. На відміну від заліза, ці матеріали не так сильно схильні до нагрівання і мають меншу звукопровідність, але при цьому мають істотну вагу, а значить покрівля з них буде важче і під неї слід ставити міцні крокви і обрешітку. Другу сходинку посідає покрівельний профнастил – недорогий родич металочерепиці, зроблений зі сталі холодної прокатки з гарячим оцинкуванням. Служить профнастил до 50 років. Монтаж профлиста нескладний, міцність матеріалу при вигині дуже висока, ціна досить прийнятна. Але профнастил відноситься до гучних видів покрівлі дахів, вимагаючи обов'язкової звукоізоляції. Першу сходинку посідає різновид натуральної покрівлі – цементно-піщана або бетонна черепиця. Вона виготовляється із з'єднання кварцевого піску і цементу, а також природних барвників. Одним з важливих переваг цієї черепиці є порівняльна дешевизна при своїй екологічності. Бетонна покрівля має звукоізоляційні властивості. Вона стійка до вогню і лютих морозів, а також довговічна. Термін служби складає близько 100 років. Судя по рейтингу, сейчас огромный выбор кровельных материалов. Просто даже на самом деле в этом теряешься. Что выбрать, как подходит? Здесь явно нужен, Анечка, специалист. Тот, который, по крайней мере, посоветует, что выбрать, для каких целей, что дольше прослужит, что дешевле. Не хвилюйся, в тебе буде така можливість поговорити із справжнім спеціалістом, тому що я запросила людину, яка розуміється, знається на будівлі дахів абсолютно все. Тому готуйся. Юрій Лисенко – генеральний директор компанії «Майстердах». Закінчив Національний авіаційний університет за спеціальністю інженер-механік-пілот. В тому ж університеті отримав другий диплом за спеціальністю інженер-економіст. Факультет – менеджер зовнішньоекономічної діяльності підприємства. Працював менеджером у фінансово-консультативній групі в авіакомпанії «Роза вітрів» пілот Ан-24, в авіакомпанії «Аеросвіт» пілот, командир повітряного судна «Боїнг 737». З 2003 року по теперішній час засновник і генеральний директор компанії «Майстердах» – виробництво покрівельних і стінових матеріалів торгової марки «Вортекс» – будівельні послуги. Юрий, доброе утро. Доброе утро. Большое спасибо, что к нам залетели, да. Нашли время. Очень далеко было. Ну, отлично. Собственно, первый вопрос, который мы адресуем всем нашим гостям, но я слышу массу, там, сотни вариантов, сколько и приходит к нам гостей на утренний эфир неординарных. Ваше самое запоминающееся утро, и чем же оно памятно?
Ну, собственно, ну, я так полагаю, что самое запоминающееся утро было, это когда у меня должен был быть вылет. Я, собственно, работаю пилотом в настоящее время, в том числе. И я в это время должен быть в аэропорту, и мне звонят, где я нахожусь, потому что наряд, там, брифинг, все остальное. А я в это время в постели нахожусь за 40 километров. Вот, просто мой будильник не прозвенел. Он был заряжен, допустим, на будние дни, а это был выходной день. Он, соответственно, не прозвенел. Мне пришлось за полчаса встать и приехать в аэропорт. Это, думаю, самое запоминающееся утро было. А вы помните, за сколько вы долетели до аэропорта? Ну, за полчаса. Ну, наверное, минут 20 я так летел с сердца. Это прекрасно. Ну, удивительный герой. Пришлось 5 минут встать, одеться и... И уже, 25, уже собственно, да, попасть да, на борт. Да, ну, теперь да, уже, да. Я думаю, что ту задержку рейса на пассажира мне объяснили. Почему? Потому что пилот проспал. И пилот, и генеральный директор ООО «Майстердах». Ну, я буду к вам, собственно, наша беседа сложится в первую очередь не про ваши пилотные впечатления, а в первую очередь про ваш бизнес, которому вы отдали больше 10 лет. И занимаюсь по сей день. Даже больше, да, собственно. Почему решили заниматься в ту пору именно производством цементно-песчаной черепицы? Вот почему именно на нее пал выбор? Ну, это были 90-е годы. Я тогда... Была одна возможность мне в течение одного года поработать в Европе, в Германии я жил. И просто видел, как способ строительства, способ обустройства частных хозяйств, домов и так далее. Вернувшись в Украину, я понял, что у нас полностью все по-другому. И несмотря на то, что некоторые люди строили красивые дома, я видел, что они совершенно не такие. А разница заключалась в том, что покрытие, именно крыша, она определяет 70% эстетического вида любого строения малоэтажного. Поэтому я понимал, что поскольку крыша это является самым эстетичным частью архитектуры, я... Просто начал этим интересоваться. То есть, по сути, вы привезли ту Европу в представлении с нашим о том, когда мы смотрим на нее с птичьего полета, да? То есть, вот эти может, крыши европейские... Может быть и так, да. То есть, для меня, как бы, крыша – это то, что больше всего видно. Давайте тогда пройдем, как специалист, поясните основные кровельные материалы сейчас на украинском рынке. Ну, на украинском рынке очень широкое разнообразие кровельных материалов. Это, в принципе, такой же, как, собственно, в Европе или там, в Америке или в Азии. Это, прежде всего, натуральная черепица, керамическая, цементно-песчаная. Это металлочерепица, это мягкая кровля, битумная черепица. Это шифер, всем известный, ну и там прочее, сланцевая черепица. Малоизвестная композитная черепица, еще менее известна. Но это основные такие. Теперь отличие. Материалов. Скажите, Юрий, в чем отличие и преимущество цементно-песчаной черепицы от других, в данном случае, черепиц, которые есть на нашем рынке? Ну, собственно, цементно-песчаная черепица – это аналог керамической черепицы, процесс производства которой более простой, более дешевый. Но результат один и тот же. Керамическая черепица и цементно-песчаная черепица – это натуральная черепица, которая состоит практически из тех же материалов, которые ну, находятся у нас под ногами. Это глины, это известняк, гипс, то есть оксиды различных там, материалов, горных пород, которые при разных свойствах, ну, способах производства получается практически один и тот же материал. И это натуральная черепица, которая обладает всеми качествами, которые, ну, собственно, нужны для капитального строительства. Это долговечность, прочность, эстетический вид, термостойкость, экологичность, да, термостойкость, морозоустойчивость и так далее. И срок службы, который составляет от 100 лет. При этом гарантия... Юрий, хочу вас спросить о мифах и заблуждениях наших потребителей, вот, которые, возможно, вы даже слышали, вы читаете в отзывах на вашем сайте, видите на форумах. Чего боятся и что придумывают наши потребители в отношении черепиц? Вы знаете, я недавно разговаривал с нашим ну, менеджером, который занимается работами с клиентов, и он мне рассказал такую историю, что один клиент купил металлочерепицу, ну, скажем, другой кровельный материал,
и который по цене оказался дороже, чем наша черепица. И когда он узнал, что наша вообще цементно-песчаная черепица стоит дешевле, хотя в его представлении это, ну, казалось, что это более такой... Некая ручная работа, керамика, да, значит, дорого. Да, да, что-то такое вообще сверхъестественное. То он просто как чуть ли не прослезился, потому что он даже не предполагал, что натуральная черепица может стоить дешевле, чем дорогая металлочерепица, которая завезена там с Европы там, или произведена там, в ближайших там, странах и так далее, и так далее. Поэтому то есть самый большой миф – это цена? Первый миф – это цена. Второй миф – это вес. Ну, скажем так, по сравнению с той же шифером или с металлочерепицей или с битумной черепицей, вес, конечно, побольше. По сравнению с металлочерепицей это, ну, скажем, 10 раз почти. Вот. Но люди, клиенты, они не представляют, что вес всей кровли – это не только само покрытие. Вес всей кровли – это несущая конструкция, это само покрытие, это ветровая нагрузка и это снеговая нагрузка. Снеговая нагрузка на сегодняшний день составляет 180 кг на квадратный метр. Если мы все сплюсуем, несущая конструкция килограмм 40, снеговая 180 и так далее, выходит 250 кг на квадратный метр. Если мы возьмем в случае легкого материала, там, допустим, выйдет 210 кг, то в случае с натуральной черепицей это будет 250 кг. Это расчетная несущая нагрузка. Поэтому сама конструкция стропильной системы, она должна быть прочнее на 20% всего. Это не в 10 раз, там, не в 5 раз, а всего лишь на 20%. В строительном смысле, поэтому, ценовом, да. Можете прокомментировать, 20% это 20% удорожания? 20% удорожания самой несущей конструкции. Угу. Несущая конструкция – это, как правило, пиломатериалы, которые, ну, скажем так, приблизительно на сегодняшний день стоят 3000 гривен один куб. Для средней крыши 200 квадратных метров нам нужно 10 кубов. 10 кубов. Вот 10 кубов умножить на 3 – это 30 тысяч гривен. 30 тысяч, 20% это получается 6 тысяч гривен. То есть разница в стоимости несущей конструкции 6 тысяч гривен. Вы можете представить на всей крыше или на всем доме, что такое 6 тысяч гривен. Это ничего, да? Поэтому в этом плане она как бы, это даже, можно сказать, не недостаток, это преимущество, потому что... Вот о конкурентных преимуществах да. Хочу вас спросить. То есть можно сказать, что это, в первую очередь, цена, правильно я понимаю? Да. Даже скажется с видимой системой удорожания в опорной части ее. Да, да. Еще какие конкурентные преимущества? Смотрите, самое главное преимущество, это, на мой взгляд, это долговечность и прочность. Второе, это эстетический вид. Знаете, когда... человек, знаете, у каждого мужчины есть мечта построить дом, там, вырастить сына, там, посадить дерево, все остальное. Вот. И построить дом – это детище, да, для каждого там, мужа, мужчины. Он вкладывает туда сердце и душу. И когда он построил, и оно что-то коробит, что-то не так, он живет с этим всю жизнь, и у него как бы теряется вкус к жизни. И он думает, что-то надо переделать. И, как правило, это, если это касается дома, и 70% из этого эстетического вида – это крыша, то нужно сюда все-таки вложить побольше. Нужно подумать очень хорошо, что ты хочешь видеть в течение всей своей жизни, каким ты хочешь видеть свой дом. Поэтому, если говорить о цене, то цены здесь нет. И есть... как вы видите вообще перспективы развития этого рынка у нас, с учетом вот стольких страхов, да, весьма, скажем так, весомых в нашем случае, которые видит потребитель? Я думаю, что ближайшие 10 лет натуральная черепица, в том числе керамическая и цементно-песчаная, они должны завоюют рынок нашей, собственно, строительной. Почему? Потому что в Европе... Кто, по вашему мнению, является основным движком этого завоевания? Это строительные компании, которые рекомендуют конечному потребителю, хозяину, хозяевам использовать цементно-песчаную черепицу? Или же сам потребитель? Смотрите, вы правы, что здесь в каждом случае происходит по-разному. Но в основном как раз именно строительные компании, а чаще всего это бригады, который, ну, человек хочет построить дом, он ищет либо строительную компанию, либо какую-то небольшую бригаду, которым порекомендуют,
какие кровельные материалы, собственно, существуют на рынке и из чего лучше строить крышу. И в этом как, существует проблема, что каждая фирма, которая производит кровельные работы, рекомендует свои, то, что ему интересно. И, естественно, проще всего для кровельной компании это заниматься легким материалом, который очень быстро доставить, перевести и накрыть, в случае, если это простая крыша. Да. Простые решения, но недолговечные. Да. И когда это все заканчивается, оказывается, что через некоторое время что человек получает не то, что он хотел, не то, что, собственно, мог бы получить как альтернативу, когда он видит, как у других там, элитное какое-то строительство. То есть недополученные результаты, как видим, стагнация поэтому, в данном поэтому случае тот, кто не вникает, тот, кто не вникает в нюансы вообще кровельных покрытий, вот, тот, соответственно, в конечном итоге может разочароваться. Юрий, я надеюсь, что ваш приход сегодня будет одним из маленьких импульсов, но в перспективе развития цементно-песчаной и вообще керамической черепицы и представлений, по крайней мере, наших потребителей, которые, возможно, будут апеллировать к своим строительным бригадам, что теперь мы должны к этому присмотреться, да, материалу, потому что он подходящий и долговечный. И лишь потому, что вы сегодня появились в деловом утре. Большое вам спасибо. Спасибо. Надеюсь, мы с вами снова увидимся. Я тоже надеюсь. Саша, ти знаєш, мені дуже подобається споруда НБУ. Уяви собі, їй вже більше 100 років, а у 2004 році там відкрили музей. Музей в НБУ? Я так не знала об этом. Что, а что там, ну, можно увидеть? Там, наверное, как снимали портрет Гонтаревой, да? И размещали новый портрет руководителя НБУ. Там вот что самое памятное в этой экспозиции? Про нові експонати я не чула. Я знаю про старі експонати. Їх нараховується близько 13 тисяч. І дійсно, про музей мало хто чує, тому що він не рекламується. Але потрапити туди можна, тільки підготуватися, звичайно, заздалегідь. І якщо ти туди потрапиш, то ти там зможеш побачити валюту різних країн світу, різних часів. Я ж кажу, близько 13 тисяч експонатів. Більш того, тобі там все розкажуть, як з'явилася історія кожної валюти. І навіть ти можеш виготовити свою сувенірну монету. Прекрасно. Ти мене дуже заінтригувала. Обов'язково схожу. Ну, і всі ті важливі події, які відбуваються в банківському секторі, мабуть, тільки підігрівають мій інтерес дійсно пойти і посмотреть на цю огромну, безчисленну експозицію в музеї НБУ. Итак, что происходит сейчас в банковском мире? Державний Приватбанк погасив кредит рефінансування Національного банку на 2 мільярди 300 мільйонів гривень, повідомили в прес-службі фінустанови. Раніше в Приватбанку розповіли, що рефінансування було видано на програми розвитку кредитування малого та середнього бізнесу, зокрема агропрограми «Агрокуб». Також у банку відзначили, що планують направити на програму фінансової підтримки українського підприємництва не менше 5 мільярдів гривень у 2018 році. Державний Ощадбанк закриває велику кількість відділень, враховуючи економічну доцільність, повідомили в прес-службі фінустанови. Повідомляється, що вся мережа філій, яка підпадатиме під скорочення, є економічно неефективною. Левова частка відділень Ощаду знаходиться в сільській місцевості. Надалі відбуватиметься оптимізація мережі із застосуванням принципу геомаркетингу. Також додали, що за 3 роки створено 600 відділень нового формату, які набагато ефективніші. Нагадаю, що за даними НБУ у 2017 році мережа Ощадбанку скоротилася до 3200 представництв. Рада Національного банку затвердила прогноз прибутку регулятора на 2018 рік для перерахування до державного бюджету в розмірі 34 мільярдів 900 мільйонів гривень, повідомив глава Ради НБУ Богдан Данилишин. Також на засіданні обговорювалися особливості розвитку макропруденційного регулювання в Україні. У 2018 році Нацбанк має перерахувати до держбюджету 50,5 мільярдів гривень свого прибутку за минулий рік.
Національний банк України погодив план припинення банківської діяльності БМБанку зі збереженням юридичної особи. Також зазначається, що єдиний акціонер БМБанку, а банк ВТБ ухвалив припинення фінустановою банківської діяльності зі збереженням юридичної особи. БМБанк планує в установлений законодавством термін до 180 днів здати узгодження з НБУ, повністю виконати свої зобов'язання, пов'язані з банківською діяльністю та, перш за все, перед клієнтами. Крім того, у вересні 2018 року БМБанк планує подати НБУ клопотання про відкликання банківської ліцензії. Я думаю, что ты так или иначе, Анечка, смотрела вестерн-фильмы и явно попадала на какие-нибудь нетленные творения Джона Форда. Угу. Так вот, о нем очень абсолютно утренняя история, и вместе с тем она такая, знаешь, анекдотичная, но критики утверждают, что это правда. Итак, Джон Форд часто привлекал индейцев к своим фильмам, проектам не только в качестве актеров на площадке, но и даже таких гадателей, знатоков. В частности, была такая картина, при съемках фильма «Форт Апачи» требовались определенные погодные условия. Угу. И Форд обратился к одному из индейцев, как бы говорили, что это знатный был колдун и шаман, чтобы тот предсказывал ему прогноз погоды для этого фильма. Так, ну, в принципі, ти ж знаєш, мій нахил до того вірити у всі народні прикмети, стежити за зірками, погодою, то чому б ні? Мабуть, аборигени, вони дійсно йому віщали абсолютно точні вірно. Прогнози. Індійці були знатоки, він точно так же серйозно к этому относился, як ти, к наблюдениям предків. Так. І до какого-то моменту этот індійць-колдун його не підводив. Но что сталося? Однажды пошел дождь, хотя индейец об этом заявлял, что будет прекрасная погода. Суть в том, что на вопрос, почему ты предсказал мне неверно, индейец впоследствии уже после того, как пошел дождь, стал отказываться ему предсказывать, потому что был простой аргумент. Индейец сказал, у меня украли радиоприемник. Ну, в такому разі шкода Джона Форда, тому що він просто довірився йому. Хоча, ти знаєш, творчі люди, вони такі. Вони схильні бути відкритими до таких аборигенів, до див світу, навіть до того, щоб викликати дощ на знімальному майданчику. Але я хочу запевнити наших глядачів, що в нас за кадром не працюють індіанці, аборигени з радіоприймачами, а ми схиляємося і беремо інформацію з точної синоптичної служби. Тому саме зараз для вас найточніший прогноз ділових столиць світу. Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім вам про те, де стає невигідно користуватися власним автомобілем. А також про очікування синоптиків на 10 квітня. А зараз перейдемо до новини. Для автомобілістів двох найбільших міст Швеції – Стокгольму і Гетеборгу – вводять новий податок. На цей раз кошти у державну скарбницю платитимуть за пробки. Виняток роблять лише для екстрених служб, пасажирських автобусів, мотоциклістів і дипломатів. А ось звичайні водії, які вдень виїжджатимуть до міста, мають заплатити. Вранці і ввечері тариф найвищий – 35 шведських крон. Ще стільки ж за виїзд із міста. За всім пильно стежать чисельні відеокамери. Збір вели, щоб мотивувати людей пересісти на громадський транспорт. А тепер про погоду. В ділових центрах Європи погода скрізь буде похмурою. Дощитиме у Брюсселі. У Лондоні повітря прогріється до 14 градусів вище нуля. На 1 градус тепліше буде в Амстердамі, а у Мілані зафіксують плюс 17. Гостям ділових столиць Америки також слід прихопити парасольки. У Нью-Йорку зафіксують плюс 7. У Вашингтоні буде на 1 градус прохолодніше. В Торонто обіцяють мокрий сніг. Тут термометри покажуть максимум 5 градусів вище нуля. В ділових столицях Сходу погода переважно буде мінливою. У Пекіні та Сеулі дощитиме.
столиці Південної Кореї, а також у Токіо повітря прогріється до 18 градусів вище нуля. А у Делі термометри покажуть 32 із позначкою плюс. Ясна погода пануватиме в головних містах Об'єднаних Арабських Еміратів та Єгипту. Повітря в Абу-Дабі прогріється до 28 градусів вище нуля. В Дубаї буде на 3 градуси тепліше, а термометри в Ер-Рияді покажуть 31 градус із позначкою плюс. 10 квітня погода в ділових центрах світу дещо змінилася порівняно із минулим днем. Дощі зустрінуть тих, хто приїде у справах до Європи, а також до Нью-Йорка, Вашингтона, Мехіко, Сеула та Пекіна. А відвідувачам Торонто варто готуватися до мокрого снігу. І з вами була Ірина Селюкова. Бажаю вам всього найкращого! Дивіться далі у діловому ранку. Компанія Amazon планує витратити на виробництво серіалу по роману Толкіна «Володар перснів» 1 мільярд доларів. Про це й не тільки дивіться незабаром у нашій рубриці «Зіркові гроші». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Самого доброго, оптимістичного і, несомненно, результативного утра желает вам вся команда Первого ділового. Генеральний партнер програми – компанія LostCallNet. Сейчас прийшло время для п'ятерки важних і актуальних новостей з всемирної паутини от інтернет-партнера Первого ділового «Урайнформ». Президент України Петро Порошенко прибув до найбільшого міста Турецької Республіки – Стамбул, повідомив представник глави держави Святослав Цеголко. За його словами, метою ділового візиту в Стамбул була зустріч і конструктивні переговори з міністром закордонних справ Туреччини. 10 квітня глава держави планує вже відвідати Німеччину на запрошення федерального канцлера ФРН Ангели Меркель. У Запорізькій АЕС підключили до мережі шостий енергоблок, повідомляє прес-служба Міненерговугілля. Зазначено, що станом на сьогоднішній день на Запорізькій АЕС працюють чотири енергоблоки. За попередніми підрахунками, загальна потужність генераторів дорівнює 3330 МВт. Повідомляється, що претензій до дій основного устаткування діючих енергоблоків немає. У службі запевнили, що радіаційний фон на території розташування Запорізької АЕС і в санітарно-захисній зоні радіусом 2,5 кілометри відповідає природному радіаційному фону 8-12 мікрорентген на годину. Міський голова Києва Віталій Кличко обіцяє за кілька років довести столичні дороги до європейського рівня. За його словами, в Києві 1667 кілометрів доріг, і ще кілька років тому понад 90% з них потребували ремонту. При цьому столичний градоначальник нагадав, що міська влада в 2016 році капітально відремонтувала 200 кілометрів доріг, а у 2017-му – 300 кілометрів. Кожен підрядник, залучений до ремонту, дає гарантію 5 років на експлуатацію дороги. Якщо виникають проблеми, підрядник ремонтує її за власні кошти, сказав Кличко, додавши, що зараз багато нарікань, що асфальт сходить разом зі снігом. Кабінет міністрів України в цьому році розраховує отримати від Міжнародного валютного фонду 1,5 мільярда доларів. Мінекономіки погрішило прогноз по кредитах від МВФ. Як повідомляє Міністерство економічного розвитку в своєму новому консенсус-прогнозі, у 2019 році від Міжнародного валютного фонду вдасться отримати 2 мільярди доларів, у 2020-му – 1,5 мільярда, а у 2021-му – тільки мільярд. Президент Франції Еммануель Макрон і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вирішили скоординувати свої дії та ініціативи в рамках засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, повідомила прес-служба Єлисейського палацу. Глави держав також обмінялися інформацією, яка підтверджує використання хімічної зброї в Сирії.
Кріштіану Роналду. Мабуть, тобі це ім'я щось говорить. Щось дуже таке футбольне, дорогоцінне, адже це найдорожчий футболіст на сьогодні, найпрофесійніший, найвідоміший, найгарніший. Я далі можу продовжувати, тому що я дівчинка. Але я впевнена, що ти не знаєш точно його прізвище. Я не знаю этого имени. Анечка, с этим именем продается практически все. На чем ни напиши, все равно будет дороже. На футболке, на спортивных трусах, на носочках, на чем угодно. На сумка становится в три раза дороже, если, ну, конечно, сначала имя, а потом фамилия Криштиану Роналду. И сразу три цены на этой автоматически на твоей спортивной сумке. Так, думает большинство. Але насправді Криштиану Роналду це не ім'я та прізвище, а це подвійне ім'я. Криштіану Роналду. Навіть більш того, я тобі хочу сказати, що ім'я Роналду для Португалії – це рідкість. Так його назвав його батько на честь на той час президента США Рональда Рейгана. То есть для нас получается, что мы не знаем настоящего имени Криштиану Роналду? Возможно, он Иванов. Ты меня очень заинтриговал. Я сейчас, пока мы смотрим новости спорта, залезу в интернет, специально успею посмотреть на планшете. А кто же еще? И вообще, есть ли какие-то португальцы просто с фамилией Роналду? Или это все пишется через дефис? А пока же новости спорта, где фамилии и имена более известны. Збірна України проведе два контрольних матчі під час збору в травні. Одним із суперників підопічних Андрія Шевченка стала збірна Марокко. Матч відбудеться 30 травня в Швейцарії. Час та місце проведення матчу поки не повідомляють. Крім поєдинку з північноафриканською країною, на Україну чекає ще один товариський матч. Відомо, що це команда, яка грала на Євро-2016. Серед потенційних суперників називають Албанію, Уельс, Північну Ірландію, Туреччину, Італію, Угорщину, Австрію та Ірландію. Гол мексиканця Мануеля Негрете в матчі зі збірною Болгарії на чемпіонаті світу 1986 у Мексиці був визнаний вболівальниками найкращим в історії чемпіонатів світу. Про це повідомляють у FIFA. Голосування проходило з 31 березня по 9 квітня на сторінці чемпіонату світу 2018 в Фейсбуці. Вибирали з 32 м'ячів, забитих у фінальних турнірах чемпіонату світу. У фіналі голосування конкурували гол Негрете і дальній удар бразильського футболіста Едера в матчі з Радянським Союзом на чемпіонаті світу 1982 року в Іспанії. У підсумку гол мексиканця набрав серед уболівальників найбільшу кількість голосів. Чотирикратний олімпійський чемпіон з біатлону Еміль Хегле-Свенсен оголосив про завершення кар'єри. 32-річний біатлоніст каже, причина цьому – відсутність мотивації на ще декілька років. Зазначу, що Свенсен за свою кар'єру тричі піднімався на верхню сходинку п'єдесталу Олімпійських ігор, є 12-кратним чемпіоном світу. На минулій олімпіаді в південнокорейському Пхьончхані норвежець завоював срібло в естафетах і бронзу в мас-старті, а також був прапороносцем національної збірки Норвегії на церемонії відкриття змагань. Зауважу, що Свенсен виграв великий кришталевий глобус у 2010 році. Всього на етапах Кубку світу у нього 38 перемог і 88 подіумів. Глава абсолютного бійцівського чемпіонату UFC Дейн Уайт оголосив про бажання продовжити з ірландцем Конором Макгрегором переговори про новий, більш прибутковий контракт. Промоушен не хоче відмовлятися від роботи з головною зіркою компанії. І все це після критики зі сторони президента і заяв про небажання співпрацювати далі. За словами Уайта, новий контракт з Макгрегором повинен принести ірландцеві набагато більше грошей. Продукція фірми Timberland відома у всьому світі, особливо їх фірмові жовті черевики. А ти знав, що їх творець – наш співвітчизник з Одеси Натан Шварц? Ні, Танечка, я прекрасно знаю цю марку. Я дуже добре знаю, на яку вона популярність у пользу навіть зараз на українському ринку. Але щоб до цієї марки був причастен наш одесіт Натан Шварц. Яким чином, так? Да. Ну, по-перше, він тут народився у 1902 році. Але потім з часом його батьки з ним емігрували до Америки, до Штатів. І оселилися вони у Бостоні. В 16 років він освоїв знання ремесла чоботаря, почав робити звичайні чоботи, працював як звичайний хлопець. І він не одразу, звичайно, започаткував свою справу. Лише в 50 років йому вистачило і досвіду, і грошей. Він назбирав, щоб утворити свій власний бренд, свою справу.
Анечка, а тогда почти полжизни потратив на это, как он пришел к тому, чтобы они были желтые? Вот зачем? Ну, по-перше, це брендовий колір. Він звертає увагу всіх клієнтів і приманює собі. Тобто виділяється на полки? Так, так, так. По-друге, звичайно, унікальна технологія, тому що вони відрізняються від усіх інших форм взуття. А технологія безшовного з'єднання гумової підошви з шкіряним верхом за допомогою спеціального преса. Завдяки цьому він в воду не проникний, це взуття, ці чоботи. А є ще один момент, що ці чоботи, вони були такими бюджетними для звичайних робітників, які працювали лісорубами. І щоб такі, знаєш, як відомі такі з точки зору безпеки. Так, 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 з точки зору безпеки, щоб їх могли знайти, побачити у зеленому або чорному лісі за допомогою таких яскравих, зручних, безпечних чоботів. Прекрасна історія, я тебе благодарю за це, тому що для мене тепер Timberland стала ще навіть кілька ближче марка, тому що це дуже-дуже-дуже наша, будем считать. Ну, к слову сказать, что главный офис американский находится в Бостоне, так и осталось. Европейский находится в Лондоне, а азиатский офис генеральной компании Timberland находится непосредственно в Токио. Вот так я уверен, что дела у них идут вполне хорошо, потому что марка, по крайней мере, на украинском рынке пользуется огромной популярностью, несмотря на цены. Все ждут скидок. А что еще происходит в других компаниях и на иных рынках? Давайте посмотрим. Торік українські металурги виробили рекордно низьку кількість сталі. Однією з причин є брак важливих сировинних ресурсів та закриття імпорту сірчаної кислоти. Це може призвести до дефіциту складової. Наразі міжвідомча комісія з торгівлі вирішує дане питання. Аби підняти виробництво, у Верховній Раді зареєстрували законопроект, що передбачає продовження дії підвищеного мита на експорт. Це також покращить функціонування ринку металобрухту. В Україні з'явиться новий аеропорт. Литовище побудують в Ужгороді. Про це повідомляють в адміністрації президента. За словами глави держави, головна мета будівництва – запуск повноцінного авіасполучення із Закарпаття. Будуватимуть 4 роки, щороку по 5-6 злітних смуг вартістю 10 мільярдів гривень. В Мінінфраструктури зазначають, інтерес до українського напрямку зростає. Тому в планах наступного року підписати з Європейським Союзом угоду про відкрите небо. Це дозволить у п'ятеро збільшити кількість авіапасажирів. Єврокомісія не буде підтримувати «Північний потік-2» – газогін, який Росія планує побудувати в обхід України. За задумом, він складатиметься з двох ниток з загальною потужністю 55 мільярдів кубометрів на рік. Він має пролягти дном Балтійського моря з Росії до Німеччини. Там раніше дали дозвіл на будівництво труби. Натомість Данія, Польща та країни Балтії наполягають. Це не лише не сприятиме диверсифікації поставок енергоносіїв, а ще й збільшить залежність Європи від російського газу. Сполучені Штати можуть іще більше розширити список китайських товарів, на які введуть імпортні мита. Відповідну вказівку Трамп дав торговельному представництву Сполучених Штатів. Якщо це станеться, Піднебес стане дорахується ще 100 мільярдів доларів. У Білому домі натомість переконують, чинять так з огляду на, цитую, несправедливу реакцію Китаю. Торговельні протистояння Вашингтона і Пекіна почалися, коли Трамп заявив про запровадження імпортних мит на алюміній і сталь. Згодом країни почали черзі обмінювалися дзеркальними санкціями щодо одне одного. Доброго всім та ділового ранку. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCallNet. Наразі до вашої уваги астрологічний прогноз для третьої зодіакальної четвірки. Це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Стрільці, не варто починати нових справ, не закінчивши зі старими. Можуть бути неприємності у відносинах з партнерами. Козероги, вас можуть очікувати несподівані грошові надходження за роботу, яку ви давно виконали. День сприятливий для здійснення нових угод. Водолії, у вас з'явиться можливість почати нову справу. Постарайтеся приймати рішення відповідно до ситуації. Риби, вам варто приготуватися до труднощів. Ваші плани можуть бути несподівано порушені. Ти знаєш,
знаєш, коли я збираюся до мандрівки, будь-де, в першу чергу, на що я звертаю увагу, обираючи готель, це ванна кімната. І обов'язково це має бути саме ванна, а не душова кабіна. Анечка, то есть ти любиш, як ізискана леді, прийняти ванну після променаду древніми вулочками, можливо, з бутилочкою вина, яку ти купила где-то на углу, старинний подвал. Так, ще має біля мене стояти скрипаль, да. Так, грати. І хто? І обов'язково посипатель розових ліпітків. І посипач. Да. Посипака. Так, ну, це не жарти. Я більш того тобі хочу сказати, що ванна має бути краще, якщо вона буде антикваріатна, старовинні меблі. Я люблю такі. У мене для тебе є прекрасне пропозиція. Да? По-настоящему звездное, як для істинної леді, по описанню твоєго вкуса. Недавно, знижками давай. Скидки не буде, но вполне тебе можна немного подсобрати денег, і ти зможеш купити собі таку роскошну ванну, которая абсолютно под стать вот этой картинке, як ми з тобою придумали. Роскошная ванна называется Le Grand Queen. Queen уже. Или Grand, учитывая 1 750 000 долларов, выполнена из окаменелого дерева, добытого из вулканических регионов в Индонезии и украшена полудрагоценными камнями. И вот тогда уже посыпатель лепестков, скрипач, вино. Класс. Ну, мне единственный нюанс, треба трохи заощадити грошей, щоб назбирати, але я впевнена, що цю ванну вже придбала якась зірка, у якої цих грошей дуже багато. Вполне возможно ее встретить на аукціонах. Не исключено, тебе нужно всего лишь 3 твоих жизни, и ты ее можешь купить. Как еще звезды, не только Анна Тишкус, тратят свои деньги? На окаменелые или ванны, или, быть может, просто на ванны из дерева? Давайте посмотрим. Один з найвідоміших дизайнерів світу Крістіан Лабутен може втратити монополію на червону підошву туфель. Оригінальні лабутени коштують недешево – від 500 і аж до 3 500 євро. Хто не готовий платити, той не гребує підробками, які коштують в 30 разів дешевше. На підробки дрібними партіями іменитий дизайнер не звертав уваги. А ось на велику голландську фірму, яка випустила цілу колекцію взуття з червоною підошвою, Лабутен подав до суду. Перший суд у Нідерландах виграв, але голландська компанія подала апеляцію і справа дійшла до Європейського суду, де рекомендували винести рішення не на користь дизайнера. Мовляв, колір не може бути товарним знаком. І хоча це поки ще не вирок, але шансів зберегти монополію червоних підошв у Лабутена все менше. Остаточний вердикт має винести суд в Гаазі в найближчі місяці. Відомий голівудський актор Рассел Кроу з нагоди свого дня народження і 15-ї річниці з дня свого весілля вирішив влаштувати розпродаж належних йому речей. Так актор влаштував аукціон під назвою «Мистецтво розлучення» в Сіднеї, Австралії. Варто відзначити, що зі своєю дружиною-співачкою Даніель Спенсер він розлучився у 2012 році. На аукціоні, зокрема, були представлені обладунки з фільму «Гладіатор», сувеніри зі зйомок фільму «Господар морів» «На краю землі». Твори мистецтва, шарф і пара старих черевиків з фільму «Велика гра». Мерседес з весільного кортежу Рассела Кроу і Даніель Спенсер і багато іншого. В цілому на аукціоні були представлені понад 200 лотів. За словами актора, продаж речей є переломним моментом і пов'язаний з його бажанням рухатися далі. Серіал за мотивами роману епопеї Джона Рональда Руела Толкіна «Володар перснів» триватиме як мінімум 5 сезонів. Компанія Amazon придбала права на екранізацію «Володаря перснів» в листопаді минулого року за 250 мільйонів доларів. Тепер 1 мільярд доларів планується витратити на виробництво серіалу. Відзначається, що Amazon довелося практично битися зі стрімінговим сервісом Netflix за право зняти своє шоу за мотивами творів Толкіна. В результаті Netflix програв у війні ставок, і видавництво HarperCollins і кінокомпанія New Line Cinema передали права на зйомку Amazon. Нагадаю, кінотрилогія «Володар перснів» Пітера Джексона виходила на великий екран з 2001 по 2003 рік. Замечательная, ты знаешь, новость, даже такая отчасти информационного такого свойства пришла с фондового рынка. CEO гонконгской криптобиржи Binance Жао Чапчанг, который разрабатывал высокоскоростные торговые системы для Wall Street, создал площадку, вдумайся, которая может обрабатывать 1,4 миллиона транзакций в секунду. Представь, его личное состояние уже сейчас достигает более
2 мільярдів доларів. Ось бачиш, виявилося, що керувати торговими майданчиками набагато вигідніше, ніж ними спекулювати. Якими новинами нас порадує огляд фондових ринків? Дивимося далі. Азійські ринки продовжує лихоманити на тлі торговельного протистояння між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Хоча тепер цей фактор вже не є визначальним для всіх індексів, окрім, власне, китайського. Європейські індекси під кінець тижня відновилися, проте торги відбуваються мляво і у підсумку п'ятниця завершилася на практично нульових позначках. Видається, геоекономічна нестабільність обходить стороною українські майданчики. Упродовж тижня вони стабільно на підйомі, а останній день майже феєричний. Особливо для UX, який упродовж доби піднявся на відсоток і 27 сотих. Російські фондові ринки так і не знайшли для себе належної підтримки. Тенденція до повільного спуску триває. Заокеанські майданчики продовжують відчувати на собі ініціативи Білого Дому про запровадження обмежень торгівлі з КНР. Причому всі американські індекси йдуть донизу в унісон. Доброго всім та ділового ранку. Наш ефір вже досяг свого логічного завершення, на жаль. Але маю надію, що ми з вами побачимося вже дуже скоро. Все це время для вас в кадрі работали Анна Тишкус, Александр Пирков. А вот за кадром наша дружная команда Первого делового. Мы уходим уже готовить для вас следующий выпуск делового утра. Желаю вам хорошего дня, результативного и, как всегда, богатейте легально. До встречи. Счастливо.